Доброго дня, шановні українські аграрії! Колеги, на цьому полі збираємося сіяти ріпак озимий. Ріпачок – це складна культура. І кому потрібна професійна допомога, не бла-бла-бла, а на власному прикладі, ми допоможемо вам у вирощуванні. Головне – не стидатися того, що ти не розумієш, або те, що ти потребуєш допомоги. У нас всі грамотні. У нас всі класні спеціалісти, але бувають прикрі випадки, коли господарство несе величезні збитки, розумієте? І щоб зменшити вірогідність ваших збитків, ми пропонуємо співпрацю. Співпрацю українського аграрія з українськими аграріями. Я і мої спеціалісти – це не люди, які сидять в офісі і розповідають, як треба робити так чи інше. Це люди, які щодня зі мною працюють в полі. Ми обов'язково приїдемо в будь-який час, який вам буде зручний, щоб допомогти вам у виборі технологій, гібридів, ТЗР, міндобри. При потребі ми скоригуємо бюджетні показники, тому що правильне планування – це вже половина успіху. Ми можемо дуже багато розповідати, але ми, такі як ви, ми працюємо на землі щодня з технікою, з людьми, і ми розуміємо ваші турботи і ваші проблеми, колеги. Ми запрошуємо вас до співпраці з компанією «Інтерагролаб». Ми переконані, що у вас буде успіх. Я знаю, що ми робимо і як ми працюємо. Наші показники відкриті. Не вірите, що ми так працюємо? Приїздіть, будь ласка, до нас в господарство і переконайтеся. Успіхів вам!